Армія Росії продовжує атакувати Бахмут, проте там немає жодного порозуміння між бойовиками Вагнера та окупаційними військами. Про це кажуть у Генштабі. На своїй ділянці фронту чи бачите ви таке? І як проявляється оця відсутність координації? Ну, власне, я хотів би трошечки переінакшити і уточнити. Залишки Вагнера використовуються виключно як штрафбати. Наголошую на слові залишки. Зараз поясню чому. Тому що структура, яка штурмувала протягом 5 місяців і була в авангарді всіх штурмів міста Бахмут, якій була поставлена задача взяти місто до Нового року, до 1 січня, не впоралася з цією задачею. В принципі, логічно, тому що це нереальна задача була, і це були хворобливі уяви бункерного шизофреника, але все ж таки вони витратили на це 80% свого особового складу, причому не так, як загалом від повної кількості, ну, тобто не 80% навіть кількості, а як штатних місць. Тобто вони не можуть добрати, домобілізувати, загітувати, завербувати. Ніхто не хоче зараз іти вмерзнути, замерзати насмерть від поранень в холодних окопах під Бахмутом в полях, посадках. Так, як вони кидають поранених, так, як вони розстрілюють тих, хто не хоче йти на кулемети, затуляти своїми тілами кулемети, вони просто розстрілюють перед строєм і змушують до останнього солдата йти штурмувати, і фактично виконують функцію смертників. То зараз ця структура, приватна структура ґвалтівників, вбивців, найманців повара Путіна, просто не може там поповнитися. І залишки, які лишилися, підкреслюю, залишки, ніхто нікуди не відпускає. Ті там примарні обіцянки цим зекам про якусь амністію, це виявилось просто їх утилізацією. Їх взяли і утилізовують до останнього вагнерівця. Дійсно, є певні конфлікти, тому що ці вагнерівці не хочуть утилізовуватись, і перед ними стоїть вибір. Або їх розстріляють загони з регулярних військ, або їх розстріляє українська артилерія, українські солдати з кулеметів, там, гранатометів тощо. Пане Володимире, бачила от такі відео, коли нашим збройним силам вдавалося от зайти на позиції вже ворога і побачити, хто, власне, от тут суне на нашу землю тіла в касках якоїсь Другої світової війни, в якихось буквальних ватніках. Можливо, ви от, ну, можете скласти картину того, що зараз за контингент все ж таки намагається, тисне на, зокрема, от Бахмутському напрямку. І, ну, йдеться про якесь, ну, забезпечення цих людей. Або їхня функція – це тільки от своїми тілами прокладати кадровим російським військовим шлях. Ну, я хотів би підтвердити останню вашу тезу. Дійсно, це функція цих найманців, цих колишніх зеків, зараз просто представникам штрафбатів. Їм видають каски Другої світової війни, їм не видають бронежилетів, видають там ледве не один автомат на двох. Доволі часто, до речі, там за 500 метрів, за 1000 метрів там наші аеророзвідники, артрозвідники бачили, що ці самі найманці ходять без автоматів, тому що у них їх просто банально немає в якихось там напівтилових зонах. Автомати так само, ну, і ржаві в тому числі видають, але все ж таки вони намагаються брати кількістю, тиснуть кількістю, і їх заставляють, ну, кількістю регулярні війська. Але треба розуміти, що цих найманців залишилася критична меншість, тому на багатьох ділянках вже там на початку січня довелося вводити частини, які були зарезервовані для такого розпіареного весняного наступу Росії по всім ділянкам, по всім фронтам із півночі, із Забережжя. Що це за частини? Це частини, розбиті під Херсоном, під Харковом, на швидкоруч поповнені, мобілізовані молодими хлопцями. Я маю на увазі десантура, російська десантура. Їм видали техніку з складів глибокого зберігання, відмуштрували їх в плані цієї радянської муштри, статуту, там ледве не марширувати вчили, по статуту, там по уставу, навіть я просто так з іронією кажу, все це радянське, часів Афганістану, часів
Чечні, чеченської окупаційної війни. І вони, в принципі, з такою ж підготовкою зараз заміняють, і багато ділянки вже присутні. Більше того, втрати, які вони несуть, там близько 500 чоловік в день, вони навіть їх не рахують, для них там, напевно, вони використовують менше боєприпасів, ніж людей щодня. Настільки відчутні, що вони змушені вже навіть рятувати і відноводити, напевне, відновлення в таку прифронтову зону і ці частини, деякі частини російської десантури, і вводити якісь піхотні частини. Таке враження, що цей анонсований наступ весняний окупантів, це фактично вже почався, і він почався Бахмутом, тому що ну вони стягнули сюди силу селену, і кожна посадка, кожне село, кожне ледве не кожна хата, кожна розвалена, все кишить цими окупантами, і вони мруть толпами. Ну щодня тільки от на напрямку, де стоїть батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії, яка вже має назву бригада гвардії наступу «Рубіж», то власне вчора там близько 20 орків. Ледве не щодня ми знищуємо бронетехніку, склади з боєприпасами орків. Але все ж таки вони швидко за ніч поповнюються, тому ну це як саранча якась. І ще, пане Володимире, чи вдається під вогневим контролем тримати Соледар, як про це ну говорили в той момент, коли ну було тактичне таке рішення ухвалене про те, що треба виходити, зберегти сили і далі тримати оборону? Чи вдається сьогодні тримати Соледар під вогневим якимось контролем, або це є ускладнено? Мені достеменно невідомо. Я знаю, що триматися ворогу надзвичайно складно на залишках Соледару, тому що якщо вони для того, щоб зайти в Соледар, були змушені просто перемолоти все місто, тобто зруйнувати будь-які укріплення, які можуть там бути, всі підвали, будівлі тощо, то відповідно там немає де триматися. І якщо і вони стають легкою мішенью для української артилерії. Мені достеменно невідома ситуація, от власне, на північно-бахмутському напрямку, але специфіка цієї війни в тому, що вона дуже динамічна, і ситуація може змінюватися що в одну, що в іншу сторону, там по декілька разів на день. Я вже не кажу там на тиждень чи на місяць. І єдине, от власне, те, що можу сказати, при тому, що закликаю ні в якому разі недооцінювати ворога. Тобто ворог дуже великий, його дуже багато, і в нього дуже багато боєприпасів. Але все ж таки ворог несе набагато більше втрати. Для нас життя кожного українського солдата – це найвищий пріоритет.